сестер і брати, які сьогодні доєдналися до членів церкви. Сьогодні прекрасний день, прекрасна погода, вже трошки холодніше. Але, мабуть, я не знаю, як вам, мені комфортніше, коли можна одягнутися. Тому що, коли сильно жарко, то якби сильно, да, не те саме, не роздягнешся, да. Тому що є навколо люди і так далі, це зрозуміло, понятне діло, да. А зараз ми можемо одягатись, до речі, з приводу сьогоднішнього молодіжного перегляду фільму, який буде на 19-ту годину, підкреслюю, тому що час змінився. 19-та година тут, на цьому місці, ми будемо переглядати фільм «Під відкритим небом». У нас такий там буде кінотеатр імпровізований. Знаєте, ми вирішили зробити цікаво перегляд фільму. Хто прийде, побачить. Не буду розкривати деталі, але ми так трошки готуємося, знаєте, не просто тут на проєкторі включили фільм і ушли. Ні, буде там певна атмосфера, спілкування буде і так далі, тому подібне. Тому запрошуємо всіх, хто хоче прийти на перегляд фільму. Буде дуже потужний, християнський, крутий новий фільм з передовими голівудськими акторами. Я вже побачив трейлер, чи як правильно сказати, да? І мені дуже сподобалось. Брати, які дивились, сказали, що треба подивитися. І ми будемо дивитися на великому екрані, тому всіх запрошую. Як сьогодні вже сказав пастор, що в поздоровленні сестер і брата, що ми всі проходимо, ми всі християни, які вже прийняли водне хрещення, більшість з нас ми служимо Богу, ми проходимо ці три етапи – покаяння, хрещення і служіння. І сьогодні я хотів би зупинитися більш детально на третьому – служіння Богові. Ми сьогодні поговоримо про служіння Богові, як ми його бачимо, як ми його сприймаємо, як його показує нам Біблія, взагалі, що Ісус говорить про служіння. І приклад самого Христа – це, мабуть, найважливіше. Тому тема буде «Три принципи служіння від Христа». Три принципи служіння від Христа. Що таке служіння? Це таке дуже загальне слово, дуже широке. Хтось говорить, що потрібно мати служіння в церкві обов'язково, там група порядка бути чи співати. Хтось говорить, неважливо, потрібно бути служителем Божим всюди, а не тільки обмежуватися храмом Божим. Я пам'ятаю, був в одному храмі, і на виході там такі великі літери. Твоє служіння починається при виході з цього приміщення, з цього залу і храму. І знаєте, є певні думки різні з приводу служіння. Як служити, що треба робити, як правильно служити, як неправильно служити. І навіщо взагалі нам служити Богові? Нібито банальне питання, да, вже більшість з нас, ми дали собі відповідь, але сьогодні хотів би, щоб всі змогли щось отримати для себе. Можливо, в когось це внутрішнє питання. Навіщо взагалі ходити до церкви, на якусь службу, витрачати свій час, чи не важливіше мати віру в Бога в серці, а не якісь зовнішні атрибути, фактори, чому ці всі люди тут збираються в неділю і так далі, і тому подібне. І багато людей уявляють собі служіння, як просто ми маємо ходити до церкви, молитися, і це я служу Богові. На службу ходити. Не просто ж так говорить, на службу, правда? Що я прийшов, я відбив поклони, і я тепер вільний, я можу цілу неділю займатися своїми справами. Я вам скажу, яке в мене було враження з дитинства. В мене воно було дещо таке цікаве, тому що я виріс в християнській сім'ї, саме в протестантській конфесії. Тобто я мав таке американське поняття церков. В більшості. Тому що я дивився по телевізору на американські церкви, на, знаєте, такі мега-церкви, там по 5, по 10 тисяч я дивився. І з дитинства я думав, чого ми не можемо це зробити в нас? І знаєте, я так в дитинстві я подумав, нам треба построїти мега-церкву. Коли я виросту, я стану пастором мега-церкви. Я так собі просто фантазував, знаєте. І в мене були друзі, і я заразив їх цією ідеєю. Я сказав, слухайте, у нас буде мега-церква.
хлопці, ви знаєте, що в нас буде мегацерква? Ми з вами зробимо мегацеркву. В нас будуть тисячі людей, ми будемо їздити на кортежі, в нас будуть круті тачки. Це я так собі уявляв. Я ж просто дивився, знаєте, картинку по телевізору, що там відбувається. Що там такий помазаник, він проповідує, позаду підбігає його помічник, витирає йому піт, і він в такому, знаєте, помазані проповідує. Вже навіть була людина, в мене друг, який зайняв місце, хто буде витирати мені піт, коли я від помазання, просто з мене фонтан буде литися поту. І, знаєте, ми так все це спланували гарно, ми вирішили, що це нам підходить. Знаєте, не просто там три чоловіки десь, а тоді в нас було людей малувато, скажімо так, можна на пальцях було перерахувати, і ця картинка не дуже вдохновляла. А от коли я дивився телевізор, там хрестилося 300 чоловік, я думав, о, це нам підходить. І так я думав. Але коли я почав служити Богові і робити хоч щось, намагатися, наприклад, привести людину, одну, не 100, не 1000, просто привести одну людину, знаєте, я зрозумів, що в мене нічого не виходить. Всім байдуже на мої фантазії. І у людей свої проблеми, і взагалі ця ідея зайшла тільки мені і моїм друзям, в принципі. І знаєте, і я пам'ятаю, що ми почали робити якісь кроки, євангелізувати, якісь бабусі носити дрова. Знаєте, я пам'ятаю, ми носимо дрова, я вже починав розуміти, що суть-то не в тому. Знаєте, і мої друзі ще запитували в мене, Міша, а в нас буде мегацерква чи ні? Знаєте, такі втомлені носять дрова. Я такий думаю, на що я взагалі цю ідею розповів? Знаєте, для мене це так звучало, типу, Міша, буде ще щось цікаве, чи кіна не буде, і нам можна всім розходитись? Типу такого плана. І знаєте, з таким поняттям я розбився. Це поняття, воно розбилося об реальність. Тому що, коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо і бачимо життя Ісуса Христа, він, до речі, дуже не схожий на багатьох сьогоднішніх помазаників. Якщо ви пам'ятаєте, то в Ісуса Христа навіть були проблеми з security. Ну, ті, що оточують поважних людей. Да? Його штовхав натовп. Він попадав в різні ситуації, коли не учні його витягували з цих ситуацій, а він, написано, пройшов повз народу, щоб його там не побили камінням. І якщо подивитися на життя Ісуса Христа, успішним його назвати з точки зору менеджменту тяжкувато. Організацію, да? Зібрав натовп, потім всі проголодались, не було чого їсти. Люди штовхали його, він запитував, хто штовхнув мене. Пам'ятаєте цю історію, коли жінка, вона торкнулася Христа, і учні сказали, Христос, ти посеред натовпу, що означає тебе, хто тебе штовхнув? Тебе тут всі штовхають, тому що ми в натовпі знаходимось. І знаєте, із позиції успішної людини, успішного служителя, Ісус Христос прожив не саме успішне служіння, тому що не саме успішне життя, тому що його життя, воно обірвалося в самому золотому віці, 33 роки. Мені здається, що я тільки починаю жити. Мені четвертий десяток пішов, і я вже зрозумів, що той період, коли я вважав, що молодця 20 років, він вже пройшов. Тобто, коли я говорю молода людина, я маю на увазі чоловіка 50 років сьогодні приблизно. Да? А колись це був в смислі 30-річний молодий чоловік. Ні, він уже не підходить. Це я так думав, знаєте, ще в школі. І коли ми дивимося на Христа, то наші ці рамки успіху, вони ламаються. Ми бачимо, що Христос, він голодав, що він не їв. Ми бачимо, що він хворів, вибачте. Хтось прийшов за зціленням, а я вам скажу, Христос хворів. Він знав, що таке бути хворим, він знав, що таке бути змученим, він знав, що таке мати спрагу води. І він переживав, знаєте, хтось думає, що Христос не переживав якісь із наших проблем, а Христос переживав набагато більші проблеми. Не тільки, коли його розпинали, а й в повсякденному житті. І учні,
Взагалі, вони очікували від Христа, що він стане царем. Ви зрозуміли, що вони кожен собі вже зайняв місце? Це сьогодні ми знаємо, що Христос прийшов, і він для того, щоб померти, його царство воно було духовне, і сьогодні є. А учні і багато хто з прихильників Христа, вони сподівалися, що він займе місце царя тоді, всерйоз, вони на інше не розраховували. Вони були впевнені, що Христос, він зніме це ярмо римлян, повстане і стане царем. І кожен з них десь там, знаєте, собі намітив, так, думає, не знаю, Андрій думає, да, чи Петро, 12 колін Ізраїля і нас 12. Цікаво, над яким коліном поставив мене Христос, щоб я правив? Така байдужість. Скромно, але таке питання було, я думаю, всередині. І три принципи Христа. Перше – це перший принцип, який показує нам Христос, це принцип підкоритись Божій волі. Христос постійно демонстрував, що над ним є влада. Підкоритись Божій волі. Принцип служіння, принцип слуги – принцип, що хтось є більший. Матфія, 20 глава, 20-24 вірш, Матфія 20-24, така історія описана. Тоді підійшла до нього мати синів Завідєєвих, це двоє з його учнів, зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Щось вона бубоніла, ніхто навіть не розумів. Тоді він запитав її, чого бажаєш? Вона відповідає йому, звели, щоб двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві. Вже там ділили кейси. В твоєму царстві. Ну, зрозуміло, що в твоєму царстві, але ж тут же ж теж буде щось. У відповідь Ісус промовив, не знаєте, чого просите. Ви можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся. Кажуть йому, можемо. Він говорить їм, отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещусь, будете хреститись. Але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати. А лише кому приготував мій отець? Почувши це, десятеро обурились на двох братів. Ви знаєте, раніше я думав, що Ісус просто красиво з'їхав з цієї теми. Типу, коли нас щось запитують, а ми говоримо, я за це не відповідаю, і так далі, і тому подібне. Але в цей раз, коли, знаєте, я розмислював над цим місцем, я побачив, що він показав, що над ним є влада. І Христос, будучи Богом, цього не боїться. Він не боїться, що він номер два. Він не боїться бути приниженим. Він не боїться бути слухняним. І ви знаєте, не може бути людина служителем нормальним, у якої є з цим проблеми. Коли ми не можемо сприймати когось над собою, або, знаєте, ми просто думаємо, як я буду служити цій людині, яка нижче по статусу, можливо, як я послужу невіруючій людині і проблемам, в неї інше життя, там алкоголь, а я вже там очистився, я вже такий святий. Як я буду спускатися на цей рівень, і це неприємно, це оточення, ці жарти, іноді вони не в тему, як працювати з цією людиною. І Христос показав, що він може служити, і він може бути меншим. І він не боявся сказати, в мене є влада. І знаєте, що справжній служитель – це та людина, яка може сприймати над собою когось, яка може сприймати пораду. Я чув недавно вислів, що ті, хто говорять нам щось добре, вони підбадьорюють нас. А ті, хто говорять нам, що ми в чомусь неправі, вони роблять нас мудрими. І насправді друзі, яким ми небайдужі, можуть сказати якісь речі серйозні, сказати, що про нашу неправоту, про якісь моменти нашого життя. І ми бачимо, що Христос, він завжди бачив нужду.
І в цьому плані нам є куди розвиватись. Ви знаєте, що, як сьогодні вже пастор говорив, що кожен має знайти служіння, але знайти служіння – це не відповідальність навіть Бога, щоб я собі знайшов служіння. Це навіть не відповідальність пастора чи служителя, щоб я знайшов служіння. І коли я підходжу і говорю, дайте мені задачу, то, знаєте, просто по роботі скажу, що коли хтось підходить, да, на роботі в будівництві і каже, дай мені задачу. Я розумію, що людина не бачить задачу, мені треба придумати, це для мене ще одна задача, яка у неї буде задача. Є люди, які бачать, що треба робити, бачать завдання, побачити нужду. Для того, щоб знайти служіння, потрібно побачити нужду. Потрібно побачити нужду в людини. Можливо, попасти до неї в дім, можливо, їй треба якась допомога, поремонтувати, щось зробити. В церкві. В церкві є нужди? Чи церква багата, дає всім пайки? В церкві також є нужди. Я вам скажу, нам є куди розвиватись. І ми можемо покращувати те, як ми приймаємо гостей, покращувати сервіс, покращувати для дітей. Знаєте, якщо подивитися з точки зору сервісу, то нам є дуже сильно куди рости. Для того, щоб, знаєте, можливо, в майбутньому у нас буде прекрасний сервіс. І знаєте, як я це все собі уявляю? Що, можливо, приходить молода сім'я, да, з маленькою дитиною. Є можливість віддати дитину професійним там вихователям. Можливо, навіть відпочити від дітей. Потім випити каву. І це все, до речі, вже в нас є, але, знаєте, може в більших масштабах. І є куди рости, куди розвиватись. Тому що не просто задля комфорту, а задля того, що коли я бачу, що можна зробити щось краще, я не просто піду і скажу, слухайте, там можна зробити краще. Ви знаєте, як лідер молодіжного служіння, іноді деякі такі бувають випадки, коли я чую, що хтось там розказує, що можна зробити в чомусь краще. Але це мені не допомагає. Мені допомагає людина, яка говорить, слухай, я хочу там дещо зробити, я знаю, як це зробити. Я знаю, що можна зробити краще. І я говорю, знаєте, ми таких людей, ми просто їх обожнюємо. Тому що вони не просто приносять проблему, вони приходять послужити, але цим вони вирішують якісь проблеми, вирішують питання. І наше служіння, воно стає краще. Для інших людей, для новонавернених, вони приходять і бачать, що тут нормальні люди, що тут приємна атмосфера, хтось відповідає за прикраси, хтось відповідає ще за якісь речі. Але, ви знаєте, є люди, які бачать, що треба робити для Царства Божого. І, знаєте, як колись один брат підійшов і сказав, Міша, у нас щось мало молитовних. Мало молитовних, багато таких зустрічей, де ми просто спілкуємось, де ми там граємо якісь там чи ігри, якщо це молодь, або просто. А треба більше, мені здається, молитовних. І знаєте, я подумав, от якби він підійшов і сказав, Міша, я хочу організувати молитовне служіння. І сказав би, будь ласка. А коли таке питання, то ти думаєш, так, це або мені ще 10-те служіння на себе взяти, щоб ще для нього щось організувати. Розумієте, про що я, да? Що потрібно самому взяти на себе відповідальність для того, щоб мати служіння. Служіння як в церкві, так і поза церквою. Це бачити нужди. В церкві є нужди, а ми тут одна сім'я, і ми маємо вирішувати нужди церкви. Ми маємо служити Богові, як одне тіло. І так само поза межами церкви. Друге. Стати слугою. Я вже зачепив цей пункт. Перше – підкоритись Божій волі, друге – стати слугою. Плавно переходимо до наступного. Матфія 20 глава, 25-28 вірш. Написані такі слова. Ісус же, покликавши їх, сказав, «Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас». Бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і син людський прийшов, він не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу за викуп
багатьох. В цьому місці ми прочитали, як Ісус сказав, що в цьому світі є одне правило, правило сили. Хто має силу, той зверху. І Христос сказав, між вами не так хай буде, що хто має силу, хто має можливість, він використовує цю можливість для того, щоб себе підняти, навіть якщо це за рахунок інших людей. І сказано, що якщо ти хочеш стати вищим, ти маєш стати нижчим. Це таке правило. Тебе Бог зробить вищим. І це різниця між царством диявола і царством Бога. Царство диявола побудовано на принципі насилля, на принципі з позиції сили. Тому що в царстві лукавого є більш такі значимі фігури. Це демони, це духовні сили і ті бісюки, да, як ми їх називаємо, найменшої ланки, вони завжди отримують насилля від тих, хто над ними. І тому вони виконують своє завдання хорошо. Ви пам'ятаєте, коли Ісус хотів вигнати легіон демонів з чоловіка, який був одержимим, і вони благали його, щоб він їх не посилав до пекла. Благали. Тому що їх там чекало насилля від більш старших демонів, від їх хазяїв. І принцип Христа, принцип Царства Божого в церкві не має бути так, як принцип сатани, або ми знаємо, що на якийсь час цей світ він відданий лукавому, основні принципи, хоча Бог за всім стежить, і він може впливати на всі ці процеси, які відбуваються в світі. Ми знаємо, що в Божому царстві все навпаки. Христос, він віддає славу не собі, а віддає, завжди показує на Отця, говорить, я і Отець – це одне, я завжди слухаюсь свого Батька. Батько, Отець Небесний, Бог Отець ми його називаємо, завжди вказує на Духа Святого, говорить, що якщо хтось скаже слово погане на Христа або на мене, каже Бог Отець, прощено буде, на Духа Святого я не прощу. Він заступається за Святого Духа. Дух Святий завжди нам показує на Христа. І тому така рівновага, тому що кожен віддає честь іншому. І це десь показує нам принцип, як має бути в Царстві Божому, в Церкві Божій. Що ми для того, щоб мати честь, ми маємо віддавати комусь честь, ми маємо когось зробити більшим за себе. І тоді принцип Царства Божого, знаєте, а ми можемо сказати, а я буду віддавати, а мені ніхто нічого не віддасть. Знаєте? І знову це з позиції царства сатани ми подивились на це. Ні. Потрібно дивитись, Христос не очікував нічого від людей, коли робив добро. Тому що написано, знав, що в чоловіке. І він знав, що сьогодні люди кричать «Осана», завтра «Розпини», але він все одно віддав життя, він все одно служив, він все одно зціляв. І тому це дуже важливо стати слугою, стати меншим. Я скажу, тяжко стати слугою? Я по собі скажу, це тяжко, це нелегко. І іноді, знаєте, іноді ти організовуєш якісь проекти з іншими людьми, і ти розумієш, що ти повинен поважати цих людей, що все має будуватися на любові, що ти повинен поставити інтереси іншого навіть вище. І тоді відчувається атмосфера Святого Духа, атмосфера Божої присутності. І третій пункт, останній, і ми будемо мати молитву, це вже кінець майже, співчувати. Якщо можна, Софія, вийди, будь ласка, за клавіші. Для того, щоб у нас така була емоційна підкладка, фонова. Знаєте, я люблю, коли легше проповідувати, коли є музика, особливо під кінець, коли якісь такі більш серйозні думки. Матфія, 20 глава, 29-34 вірш. Якщо ви слідкуєте, то ми читаємо всю голову просто по порядку. Тому що тут одна думка, думка служіння. Тут принципи служіння.
першому пункті ми читали, що була ситуація, коли хотіли розділити мандати. Христос показав, що над ним є влада, Отець, він підкорюється волі Божій. Далі продовжується історія тим, що Ісус навчає, що в царстві сатани насилля і панує закон сили, а в його царстві написано, між вами хай не буде так, хто хоче між вами бути першим, нехай буде слугою. І третє – це співчувати. Матфія, 20 глава, 29-34 вірш. Коли вони виходили з Єрихона, над ним пішов великий натовп. За ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали, «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Натовп втихомирював їх, щоби замовкли. А вони ще дужче закричали, гукаючи, «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Ісус зупинився, покликав їх і промовив, «Що хочете, щоб я зробив для вас?» Дізнався їхню нужду, запитав їхню нужду. Вони кажуть йому, «Господи, аби відкрилися наші очі!» Ісус, змилосердившись, наголошує на цьому слові, доторкнувся до їхніх очей, і вони зараз стали зрячими і пішли за ним. І знаєте, цікаво, що він всліпих запитав, вже тисячу разів ми чули це питання, да, що він всліпих запитав, що ви хочете, хоча це було очевидно. Я тут побачив дещо іншу думку, що іноді, коли ми, нам здається, що нужда людини очевидна, а ми запитуємо її, то зненацька може оказатися, що в неї інша нужда. Наприклад, я пам'ятаю ситуацію, коли у людини була проблема з ногами, і вона заявляла нужду. Її нужда була, щоб оформити інвалідність. Хоча всі, бачачи підняту руку, думали, що вони розуміють її нужду. І знаєте, я не говорю, що це хорошо чи погано, я говорю про те, що ми іноді знаємо, що людині болить, тому що нам здається, що це очевидно. І ми не хочемо її вислухати, ми просто даємо свою оцінку, не дослухавши або не вислухавши її. Та Христос запитував, що хочете, щоб я зробив для вас? І цікаво, що тут написано, змилосердившись. Тобто серце Христа приймало участь. Ви знаєте, мені здається, що можна було звикнути Христу, тому що він сьогодні сліпих зцілив, завтра хромих, післязавтра глухих. І чому в всіх цих місцях, майже у всіх написано, коли він промовив до того чоловіка, він полюбив його, завжди участвували його емоції, його серце. Навіщо? І саме більший акцент я хотів би поставити на слові Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей. Знаєте, мені здається, що Ісус ввійшов в їхній стан, в їхнє положення. Давайте ми зараз війдемо. Можемо закрити очі і уявити, як це бути сліпим. Я не знаю, є люди, які закривали очі на цілий день. Можна підняти руку, все одно ніхто не бачить. Ніхто так не робив, я теж так не робив, тому що це неможливо. Це так тяжко, нічого не бачить. І можна відкривати. Я не закликаю так робити, але мені здається, що якщо б ми спробували, ми навіть не спробували і розуміємо, що це дуже тяжко не бачити, не знати, що, можливо, хтось з дитинства незрячий, він не знає, як виглядають його рідні. Він чув, що небо голубе. Що таке голубе? Хто вам сказав, що він уявляє саме той голубий колір? Він його якось собі уявляє. Але ми не знаємо, як. І написано, що Ісус змилосердившись. І так цікаво, спочатку я подумав, Ісус, яке тобі діло до цього? І навіщо він це зробив? Навіщо він
коли давав відповідь, комусь він, написано, полюбив його, да? Як я вже сказав. Я пам'ятаю один приклад, коли на домашку прийшов один чоловік, він була людина не церковна, він палив, він мав шкідливі звички, по-своєму вірив в Бога, як розумів. І знаєте, і коли був етап знайомства, то один з братів запитав: «Ти, мабуть, куриш?» Ну, тому що від нього трошки запах був. Він каже: «Ну так, я курю». І брат тоді сказав: «Це гріх, тобі потрібно перестати курити». Знаєте, і цей чоловік сказав: «Чого?» Ну, типу, йому не було зрозуміло. Знаєте, я сидів, мені теж не було зрозуміло, що це йому треба вдруг зараз перестати курити, бо так брат хоче, це чи що. І, знаєте, іноді ми бачимо зовнішню проблему, зовнішні якісь звички шкідливі, те, що нам не подобається, і ми готові людям сказати: «Тобі потрібно це зробити». Або, знаєте, іноді хтось так любить підійти і підбодрити, і сказати: «Слухай, ти сьогодні так погано виглядаєш. Щось ти вообще, ну, мабуть, ти не спав, або в тебе щось случилось, да?» Знаєте, і якщо в тебе все було до цього нормально часу, то після цього ти вже, ну, ніякий. Да, такий. Підбодрили трошки на день. І, знаєте, я подумав, що цей брат, який зробив зауваження, йому не цікаві проблеми цього чоловіка, йому не цікаво, чого він прийшов взагалі. Можливо, в нього вдома якась проблема, можливо, в нього сім'я розвалюється, можливо, в нього рідні хворіють, можливо, в нього все добре, просто йому любопитно було прийти, подивитись. І Господь би торкнувся, знаєте, якби не торкнувся брат спочатку своїм питанням. І іноді ми, навіть, знаєте, я про себе говорю, іноді ми, служителі, не вислухавши людину, вже вона ще говорить, я думаю: «Договори, я вже тобі дам пораду. Я вже знаю, що треба робити». І знаєте, і Бог мене облічив в цьому, і просто іноді ми, може, хочемо зірвати недостиглі плоди, нам чогось хочеться, і нам байдуже на їхні проблеми і нужди. І знаєте, не так давно я почув один приклад, який зовсім поверх мене в такий, знаєте, шок, такі почуття у мене були дуже странні. І це стосується війни. Знаєте, що була одна ситуація, в окупованих територіях одну жінку зґвалтували. І ця жінка до цього, вона ходила в церкву, але це трапилось в її житті. Її зґвалтували російські солдати, і вона завагітніла. І знаєте, і та церква, яку вона ходила, їй сразу сказала: «Ти должна простити». І знаєте, я думаю, що нам сьогодні потрібно бути готовим до тих викликів, які будуть, тому що тільки маленька частина військових приходить, а їх буде набагато більше повертатись. І ми не можемо просто рубати з плеча. Це неправильно. Нам потрібно навчатися, нам потрібно розуміти, як спілкуватися з цими людьми, які пережили травми. І знаєте, їй так сказали, і вона знайшла пастора, жінку. Я думаю, багато з вас розуміє, про кого я говорю, але це не суть. Знаєте, і запитала, просто як жінка жінку: «Слухайте, у мене така ситуація, і мені отак от сказали, що от я должна просити, без питань, по Біблії так воно і є. Тим більше, що я ходила в церкву, і мене це питання цікавить, я хотіла би проконсультуватись з служителем». І відповідь цієї жінки-пастиря мене дещо здивував. Я роздумував над цим. І вона сказала, знаєте що? Вона сказала: «Я тебе підтримую в будь-якому твоєму рішенні. Якщо ти даш можливість цій дитині жити, я тебе підтримую. Якщо ти вирішиш інакше, я тебе підтримую». Знаєте, іноді людям потрібна підтримка. Неправильне слово.
Міша, ти зараз проти Писання говориш. Ти гріх там. А Ісус як зробив? Коли прийшли і сказали блудницю, по закону, на той час по Біблії, треба побити цю блудницю. Що Христос сказав? Давайте, хто ні разу не згрішив. Він заступився за неї. Іноді грішнику, знаєте, людині, яка в проблемі, їй треба, щоб за неї хтось заступився. Я розумію, що ця ситуація, це, можливо, більше до категорії виключень відноситься, але сьогодні виключень багато в нашій країні, і їх буде більше. І ми ще щось знаємо, коли звільняться наші території. І ця жінка, вона зрозуміла, що її підтримують, і вона прийняла сама рішення. Не тому, що хтось давив на неї. Вона сама прийняла рішення, що вона цю дитину, вона залишить просто, щоб народити, тому що її дуже бентежило, що вже серце билося, вона постійно говорила, що серце б'ється, тобто, і вона вирішила і залишити цю дитину. І, ви знаєте, після того, як ця дитина народилася, ця дівчина, це не жінка, це просто дівчинка, вона сказала, що це був період, і цей період, можливо, не закінчився, що Бог з народженням цієї дитини, дівчинки, почав зцілювати її рани. І я думаю, якби всі стали навколо неї, як фарисеї, і вирок просто сказали, ти повинна. Ви повинні, так, правильно, що повинні. Але перше з цього сказав Христос, я хочу милості, а не жертви. Сьогодні Бог закликає нас бути милостивими. І коли ми спілкуємося з людьми, з різними ситуаціями, нам потрібно розуміти, що нельзя просто рубати з плеча. Ще одна ситуація така, знаєте, теж я від свого знайомого почув, що на Західній Україні, не буду навіть говорити де, зібрали жінок, вдів, в кого солдати померли, чоловіки їхні. Зібрали на якесь служіння, дати їм якусь допомогу. І вийшов чоловік один проповідувати. Мені дуже соромно за таких людей. І він, його проповідь була типу наступного змісту, що от ви живі, вам є надія, ви ще можете попасти на небо, бо ваші чоловіки вже попали в пекло. От. І там один був брат-капелан, який його швиденько зі сцени зняв, тому що зрозуміло чому. Тому що іноді наші християнські принципи, вони вище милосердя. Написано, Ісус змилосердившись. Іноді наші християнські принципи, вони вище. Ми ставимо закон вище благодать. Так, є Біблія, так, є закон. Але що зробив Христос? Він війшов в ситуацію. Він полюбив. Ви знаєте, коли ми полюбимо людину, навіть ту саму інформацію, ми вже по-іншому будемо говорити. Тобі треба зробити це. Слухайте, а надо то зробити. І 100% треба прощати ворогів. 100%. Але, знаєте, як сказано в Слові Божому, що є час розкидати камні, є час збирати. Можливо, зараз є час обіймати, а є час уклонятися від обіймів. Є такий час, і цей час може бути. І це не треба насильно себе заставляти, обнімати когось, коли це просто не час зараз. І, можливо, якісь речі говорити треба, а в залі сидить людина, яка пережила травму, і я за те, щоб ми завжди говорили Боже Слово і Євангеліє, але врачували, а не рубали, знаєте? Слово Боже, воно і врачує. І, да. Тому давайте ми зараз будемо мати молитву, можемо встати на свої ноги. Можливо, хтось так само, як я, коли був новонаверненим, не тільки в дитинстві люди переживають цей період, але й новонавернені, коли каються, я спасу весь світ, давайте пробудження тут зараз організуємо, і це класно. Але коли ми починаємо це робити, і ми бачимо, що це не відкликається в серцях оточуючих, у нас можуть опускатись руки, тому що ми від початку неправильно поставили пріоритет. Перший пріоритет – це підкоритись Божій волі.
Що я хочу? Я хочу велике служіння. А Бог що хоче від мене? Хоче плоду, звісно. Але в чому і як? Наприклад, да? Друге, це Христос показує, ми читаємо, що в Божому царстві принцип Божого царства, що Бог піднімає тих, хто стає слугою, хто служить іншим, хто віддає. І третє, що дуже важливо, співчувати. Це коли ми служимо іншим людям, хоча б намагатись проникнутися їхньою проблемою, побачити їхню нужду і стати, можливо, навіть не стати відповіддю. Не завжди ми зможемо стати відповіддю. Але послужити в правильному направленні, а не в тому, що, знаєте, якісь зовнішні моменти. І це ті принципи, це як робив Христос. Ми читаємо це. А ви помітили, що Христос ніде не рубав з плеча грішників? Кого він рубав з плеча? От тих, хто був за, знаєте, такий правильно, отак правильно. І Христос приніс благодать, знаєте, для того, щоб ми сьогодні всі мали життя вічне. Як говориться Івана 3,16, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб усякий, хто вірує в Нього, мав життя вічне. І Христос, да, будучи 33 років, людина в розквіті сил, скільки багато він ще міг би зробити чудес. Обірвалося його життя. І, в принципі, ціль його життя була просто віддати. Тому що він не помер в навіть віці там, 60-70 років. Він віддав життя в буквальному і в якому хочете сенсі. Тому що він толком та й не пожив. 33 роки людині. І задля чого він це зробив? Задля кожного з нас. І ви знаєте, це помилково дивитися, що Христос помер за натовп. Тому що Христос з натовпа завжди вирізняв людей. Вирізняв їхні нужди і співчував їм. І в характері Христа померти навіть за одну людину. І як хтось сказав, що якби я був єдиним чоловіком, грішником на цій землі, то Христос або ти, то Христос прийшов би і помер за тебе. Тому що Христос, він, написано так, полюбив. Полюбити, неможливо полюбити натовп. Можливо полюбити людину, недоліки її, якісь плюси, якісь досягнення. Просто такою, як вона є, з її страхами і так далі. Це те, що зробив Христос. І перша молитва, яку я хотів би, щоб ми помолились церквою, це щоб Бог допоміг нашому серцю хоч на одну капельку зробити його ближче і схожим більше на серце Христа. Щоб ми розуміли серце Христа. Розуміючи серце Христа, ми зможемо послужити іншим. Давайте молитися за це. Господь Бог, ми вдячні Тобі за можливість сьогодні збиратись на цьому місці. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти любиш нас. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти, Господь, бережеш нас, за те, що Ти оберігаєш нас. Боже святий, ми просимо Тебе, допоможи нам стати такими служителями, яких Ти нас хочеш бачити. Твоїми очами, Твоїми руками. Допоможи нам стати схожими на Ісуса Христа. Допоможи кожному з нас не шукати свого. Допоможи, Господь, тому що це тяжко. Тому що по своїй природі ми постійно шукаємо свого, шукаємо, можливо, десь вигоди. Ми міряємо якимось мірилами, Господь, наскільки це вигідно, невигідно. Наскільки це логічно, нелогічно. Ісус, Ти послужив, віддавши своє серце, віддавши своє життя. Допоможи нам стати більш, Господь, співчутливими, більш розуміючими, стати слухачами, а не тими, хто дає поради. Стати тими, хто підтримує, вислухає. Господь, ми нуждаємось в Тобі, да прославиться ім'я Твоє. Амінь. Зараз у нас буде особлива молитва для тих людей, які сьогодні вперше, або ви були декілька разів. Можливо, ви ходите в церкву і ви просто відчуваєте, що вам потрібна ця молитва покаяння.
Кожен раз, коли ми молимося цією молитвою, ми викликаємо сюди людей, які хотіли би віддати своє життя Ісусу Христу. Ми це робимо во Слову Божому, тому що в Слові Божому сказано, що хто признає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Тут є така деталь, що Христу важливо, щоб ми, знаєте, не посоромились Його. В Слові також Божому сказано, хто мене посоромиться, того посоромлюсь і я. Але Господь сьогодні закликає всіх, хто нуждається в цій молитві, для того, щоб ми могли отримати це прощення. Тому, будь ласка, зараз, протягом, можливо, 2 хвилин, ми чекаємо всіх. Прямо зараз ви можете виходити, ми будемо молитися для того, щоб Бог зміг простити всі ваші гріхи і очистити. Ви знаєте, лукавий, він хоче одного, він хоче украсти, він хоче вбити, він хоче погубити. Христос прийшов для того, щоб ми мали життя. І це вже про щось говорить. Життя з точки зору Христа наповнене радостями, миром, звичайно, труднощами, але що ми маємо, коли ми обираємо Христа? Ми маємо можливість бути вічно з Ним на небі, ми маємо можливість бути вислуханими тим, хто нас створив, і бути Його дітьми. Тому, будь ласка, зараз не гай часу, брат, сестра, якщо ти вперше, виходь, ми будемо молитися, і Бог простить тебе. Бог очистить тебе, і сьогодні особливий час для того, щоб отримати прощення. Ви знаєте, лукаво, саме любиме слово – це завтра. Зміни життя завтра. Можливо, тобі ще потрібно щось зробити, але Христос, Він каже, я є правда, я є двер, я є життя. І сьогодні день спасіння, сьогодні, ніяких завтра, ніяких післязавтра, ніяких понеділків. Христос прощає сьогодні. Чи буде завтра можливість, ми не знаємо. Ми бачимо по подіям сьогоднішнього дня, що ніхто не може дати гарантію, що він навіть прокинеться наступного дня. І я думаю, що це дуже важливо вирішувати питання спасіння. Домовитись з тим, хто всім керує. Домовитись з тим, хто спасає. І сьогоднішній день – це день спасіння. Давайте ми схилимо наші голови. І ви можете повторяти за мною слова, якщо ви будете це робити з вірою. Якщо ви погоджуєтесь, повторяйте. Це буде ваша молитва, ваше серце. Я просто поведу вас. Якщо ви ще не знаєте, як молитися, нехай Господь благословить. Молимося. Господь Ісус, я дякую Тобі за Твоє прощення і очищення. Прости мене за всі мої гріхи. Очисти моє серце. Сьогодні я признаю, ти мій Бог, ти мій Спаситель, а я твій син чи донька. І сьогодні через Ісуса Христа я з вірою приймаю повне прощення. Тепер я вільний. Я дякую тобі за цю можливість. Хвала тобі за все. Амінь. Церква, давайте прославимо нашого Бога. Можемо будь ласка, пройдіть за братом Колей, хто вийшов. Ми хочемо познайомитись з вами, ми хочемо молитись за ваші нужди, ми хочемо дізнатись трошки про вас більше, тому що ми завжди любимо наших гостей. І, будь ласка, слава Богу за всіх, хто вийшов в церкву. Давайте ще більше покажемо гостинність нашим гостям. І нехай Господь благословить вас. Дорогі друзі, в нас ще не остання молитва. Зараз після цього брат Сергій буде закінчувати служіння. Підійшла сестра і попросила, щоб помолилися за Фідакверу. Вона при смерті. Знаєте Фідакверу, так? Фідаквера – це Любомира мама, який недавно помер. Вона в дуже тяжкому стані. Помолимося, щоб Бог її просто уздоровив, оживив. І також, можливо, якісь ще сильно кричащі нужди. Тут, от на цьому місці, ми теж приєднаємо. Можливо, хтось дуже в тяжкому стані, або якась величезна проблема сталася.